На кордоні двох Корей сьогодні відбулася незапланована зустріч Дональда Трампа та Кім Чен Ына. Узгодили її лише напередодні. Подія ця історична. Уперше американський президент ступив на землю Північної Кореї. Докладніше про переговори у наступному сюжеті. Неочікувано та раптово. Очільник Білого Дому Дональд Трамп навідався у Пхангмунджом, демілітаризовану зону між двома Кореями, на зустріч зі своїм північнокорейським колегою. Глави двох країн привітали один одного, після чого Трамп символічно ступив на територію КНДР. Таким чином став першим в історії президентом США, який відвідав Північну Корею. Після цього американський лідер запросив Кім Чен Ына в Білий Дім. За словами Трампа, який перебуває з офіційним візитом у Південній Кореї, він вже давно запланував відвідування демілітаризованої зони. Але ідея запросити на зустріч Кіма спала йому на думку лише кілька днів тому. Чесно кажучи, я був дуже здивований побачити зранку повідомлення про те, що ви хочете мене бачити. А вже в день я дізнався, що надійшла офіційна пропозиція зустрітися. Перемовини двох лідерів тривали близько години. Вони домовилися відновити переговори щодо ядерного роззброєння. Для цього сторони сформують команди переговірників, які зустрінуться вже в найближчі дні. Разом з тим, на даному етапі Трамп відмовився скасовувати накладені на КНДР економічні санкції. Вони залишаються в силі. У якийсь момент, я дуже цього чекаю, вони будуть зняті. Мені не подобається, що на цю країну накладені санкції. Я хотів би їх скасувати, але поки що цього не стане. Це були вже треті переговори глав США і КНДР. Попередні дві зустрічі в Сінгапурі і Ханої були визнані провальними. Аліса Орлова, подробиці телеканал Інтер.